не буде дочасних виборів. Я впевнений, що цей сценарій не український сценарій, необхідний для дестабілізації і України в цілому. Бо поки стабільна Верховна Рада України, до тих пір і стабільне суспільство, і стабільна держава. І я впевнений, що цей сценарій є шкідливий для України, і я переконаний, що він не буде мати підтримки і, відповідно, не буде мати будь-якої реалізації.